Від 16 жовтня патрульні поліцейські розпочинають штрафувати водіїв за перевищення швидкості. Порушення на дорогах фіксуватимуться за допомогою приладу вимірювання швидкості Трукам. Якщо водій перевищує допустиму швидкість на 20 кілометрів, його штрафують на 255 гривень. Якщо ж перевищення становитиме більше як 50 кілометрів, ця сума подвоїться, нагадують патрульні. Прилади Трукам на дорогах Рівненщини патрульні поліцейські почали використовувати з 8 жовтня. І до 14-го водіїв-порушників вони лише попереджали. Коли ти кажеш, що 50 км на годину – це є ліміт, то німець буде їхати 49, українець буде їхати 69 і казати, бо порушенням вважається перевищення на 20 км, а я перевищив тільки на 19. Саме тому нам дуже важливо спілкуватися з водіями, пояснювати їм, що ми для початку здійснюємо превенцію, попередження, роз'яснення норм чинного законодавства. А вже потім, як ми визначимо, скажімо, розумні межі цього попередження, перейдемо до того, щоб наочно залишати документальне підтвердження того, що ми провели цю профілактичну бесіду і так само трошки обмежили його адміністративним стягненням. І у нас маса міст концентрації дорожньо-транспортних пригод. Це у нас взяти Біла Криниця, Горбаків, Птича. Це тільки якщо брати відрізок автодороги М06. Також в безпосередній зоні обслуговування нашого управління перебувають дороги Н-22, а саме Рівне-Луцьк, Н-25, Рівне-Сарне-Староконстантинів. Тому відрізків більш ніж багато. Усі ми пам'ятаємо нещодавні дорожньо-транспортні пригоди, де у нас помирали люди. Майже 6 кілограмів бурштину та зброю нелегально у Сарнах перевозив водій іномарки. Його орієнтування спинили патрульні. Під час поверхневої перевірки в автомобілі 26-річного водія виявили пакети, а також пістолет. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Було зупинено транспортний засіб по оперативному орієнтуванню. Під час поверхневої перевірки автомобіля, саме Ford Fiesta, було виявлено предмет зоні схожий на зброю, також було виявлено камінь зоні схожий на бурштин. Викликали слідчо-оперативну групу. Зараз наразі працює слідчо-оперативна група на місці. Легковий автомобіль правоохоронці вилучили та помістили на територію Сарницького відділу поліції. Нині слідчий готує клопотання до суду про накладення арешту на транспортний засіб. У Вариші в ДТП потрапив нетверезий комунальник. Під час патрулювання поліцейські помітили трактор із причепом, який маневрував по всій проїжджій частині дороги. На прохання правоохоронців зупинитися, водій пришвидшився та, не впоравшись із керуванням, як видно на відео, з'їхав у кювет. За кермом трактору перебував 41-річний житель Вариського району, працівник комунального підприємства. Чоловік ледь стояв на ногах, тому поліцейські доправили його до медичного закладу на освідування. Хоч проходити його той відмовився, лікарі за результатами огляду склали висновок про алкогольне сп'яніння водія. Крім того, виявилося, що він не мав при собі посвідчення машиніста-тракториста. Із приходом осені розпочався і так званий сезон випалювання сухої трави. Мотиви у полів різні. Це повсякденне дитяче хуліганство і елементарна необережність. У деяких є і добрі наміри – допомогти швидше вирости свіжій траві. Так от в результаті вогонь випалює молоду лісову рослинність, пошкоджує господарські і житлові споруди, вбиває дрібних тварин, кажуть рятувальники. Гасячи, траву, яка по суті десь не впливає на загальний стан пожежної безпеки і немає загрози, наприклад, на перекидання на ліс тощо, можна втратити або не успіти врятувати чиєсь життя. В цьому є основне питання. Зараз на території Рівненської області протягом наступних 4-5 днів ми спостерігаємо найвищий пожежний клас, тобто клас найвищої пожежної небезпеки. І це спонукає до того, що погожі гарні дні і господарі випалюють сміття, вони його залишають, десь відходять, і даний вогонь може перекинутися, як говорив Олег Володимирович, на будівлі. Нерідко випалювання провокує виникнення серйозних лісових або торф'яних пожеж та несе загрозу життю та здоров'ю людей. Тож за спалювання сухої трави передбачений штраф. За такі адміністративні порушення, за випалювання сухої рослинності без дозволу, передбачений штраф від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від 170 до 340 гривень на громадянина. Якщо це посадова особа, штраф там більший – від 50 до 70 неоподаткованих мінімумів. Окрім цього, підпал трави на полях біля доріг створює аварійні ситуації для водіїв, наголошують рятувальники.
Коли випалюють листя стерню біля доріг і державного значення, місцевого значення, потім недолугі господарі відходять, цей вогонь горить, дим йде на дорогу, і це є небезпека для водіїв, які рухаються. Вони не бачать попутної машини, вони не бачать, хто їде напроти них, і це створює небезпеку на дорогах. Цей момент пожежно-небезпечного періоду нами спільно з працівниками ДСНС створені спільні мобільні групи. І ці всі дні вони виїжджають, особливо в місцях великого скупчення людей, тобто відпочинку людей. Так само нашими працівниками проводять профілактичні бесіди з громадянами щодо недопущення підпалів. Спалюванні однієї тони сухих рослинних залишків у повітрі виділяється близько 9 кілограм мікрочастинок диму, до складу якого входить ряд надзвичайно шкідливих для здоров'я людини сполук, зазначають екологи, таких як окись азоту, чадний газ та низка концентрогенних сполук. Також при спалюванні листя на зелених зонах гинуть усі живі мікроорганізми, пошкоджуються і нижні частини дерев. Аліна Примак, Вадим Мороз у ритмі подій. На Рівненщині впровадили європейську систему забезпечення прав затриманих. В ізоляторі тимчасового отримання міста Сарни презентували систему контролю за дотриманням прав людини. Запроваджена електронна фіксація усіх дій, пов'язаних із затриманням та перебуванням особи в умовах ізоляції, запобігатиме порушенню прав людини у поліцейській системі та виключить випадки безпідставних звинувачень на адресу правоохоронців. Вказана система дає нам можливість в онлайн-режимі також відслідковувати дану інформацію і також поспілкуватися з тим чи іншим затриманим, чи порушувалися його права при поміщенні, чи були порушені його права до поміщення, а так само, чи не порушуються права під час перебування в ізоляторі тимчасового тримання. Це є безпосередня функція і обов'язок цього інспектора, який у нас працює в ізоляторі тимчасового тримання. Завдяки сучасному технічному оснащенню, яке встановлене в ізоляторі тимчасового тримання, вестиметься електронне документування затриманих осіб, що спрощує систему оформлення, також здійснюватиметься цілодобове відеоспостереження, відеореєстрація слідчих дій, консультаційні послуги адвокатів, а також надання медичної допомоги. Ця система нам в першу чергу дає виявляти на першочерговій стадії перед поміщенням до ізолятора тимчасового тримання, чи порушувалися права людини, чи не порушувалися. В разі порушення прав безпосередньо інспектор дотримання прав людини встановлює першопочаткові причини і потім вже повідомляє повноважені органи з дотримання прав людини та органів прокуратури. Радощі ускінчився, питається, що даці удар. Аліс Лось, подолавши сотні кілометрів, приїхав до Рівного святкувати Кобзацьку Лірницьку Покрову. Музикант не лише грає на вулицях міста, але й розповідає історію стародавніх інструментів. Люди слухають, просто не підрихтовані, ніхто навіть не відає, що це інструмент, каже, а що це таке, стане і слухається. Інтерес. Не просто, що мимо пройшов, да? Ніхто мимо протягнувся. Ми зауважили, що люди слухають текст. Про що співається, да, що цей лірник хоче сказати. Історія стародавнього інструменту ліри походить ще із сакральних часів, коли людина оспівувала своє життя від народження до смерті, розповідає музикант. Тим часом Рівненщина дуже підходить для реконструкції цієї традиції, вважає Аліс Лось. Адже тут ще багато очевидців, які бачили і слухали останніх поліських лірників. Також традицією є і грати на інструменті, який виготовлений власноруч. Ну, я стараюся робити інструменти з наших дерев, да, які ростуть коло моєї хати, бо я живу в лісі, на хуторі. Ось. І переважно це кльом, основа інструмента, і для резонатора, для, у нас називається це груді, іде єлка дробнослойна. Ну і ось я вже давно займаюся цим. Моя перша ліра була зроблена у 86-му році. Лірники у Рівному на Покрову грали у різних куточках міста, під соборами, на площі та навіть посеред вулиць. Зазначимо, у репертуарі українських музикантів завжди були історичні пісні й думи, церковні канти і псалми, українські народні пісні, передусім жартівливі і сатиричні. Кирія, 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 гелей, сонде, усе те патрія, Господи, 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 помилуй Бог і Україна. У Рівному
цьому відбувся міжнародний етнічний фестиваль «Кобзарсько-Лірницька Покрова», в рамках якого 15 кобзарів та лірників дарували рівнянам старовинні композиції на старовинних музичних інструментах, більшість з яких мали патріотичний зміст. Така гарна традиція в таке свято привітати рівнян, гостей міста саме такими піснями, які сакральними піснями, які виконувались біля церков, в храмах і в такі святкові дні. Крім українських співців, на фестивалі виступали також учасники з 4 країн світу, аби оспівати у піснях історію своєї країни. Шиє паукшон до хорего, і до барзо умарлего, а омі так бардо стенка, а душа ще леленка. Рівняни, окрім виступів власних кобзарів і лірників, представили також пісню етногурту «Сільська музика» з Рівненського палацу дітей та молоді, колектив якого виконує популярні пісні ще минулого століття, розповідає його учасниця Олена. В честь Покрови, свята Покрови, так, в честь такого дня козацтва ми будемо виконувати такі повстанські козацькі пісні. Записані на Рівненському полісі, ось, які співали наші бабусі, дідусі. Кругом свічі Запорізької москалі гуляй. Рівнянка Валентина у таке велике для неї свято прийшла до церкви, де окрім церковної служби, каже, послухала виступи кобзарів та лірників. Для мене це свято дуже велике. Тому що я вірю в Бога, вірю в Матінку Богородицю. Хай вона всіх оберігає, спасає нас, рятує нас, покриває нас чесним своїм омофором. Фестиваль Кобзарсько-Лірницька Покрова проходить 5-й рік поспіль. І щороку залучаються представники із різних країн світу, зазначають організатори. Ольга Мосійчук, Михайло Кушнарчук. У ритмі подій. У Рівному до свята Покрови Пресвятої Богородиці, Дня захисника України, українського козацтва та 76-ї річниці Української повстанської армії провели міжнародний фестиваль «Кобзарсько-Лірницька Покрова». Цьогоріч фестиваль відзначають уже вп'яте та зібрали музикантів, які на вулицях Рівного подарували незвичну мелодію. Це невеличкий ювілей своєрідний, говорить про сталість нашого проєкту, про те, що наче крокуючи фестиваль так осів в нашому місті, отримав підтримку як рівнян, як глядачів, організаторів, так і нашої влади. І кожен фестиваль має якусь свою розинку, має свою відмінність. Цей фестиваль відмінний тим, що, скажімо, наш концерт святковий, урочистий, великий відбудеться в кафедральному Свято-Покровському соборі в неділю після служби Божої на Покрову. І саме там будуть звучати псальми, лірницькі пісні, канти, ті сакральні, героїка. На фестивалі грали кращі лірники та кобзарі з різних куточків України та навіть за її меж, розповідають організатори. Цього року у нас Польща, Білорусь, Україна і Німеччина доєдналася. Ліра – такий інструмент, на якому грають у всій Європі і навіть світі. І тому наша думка і мрія про те, щоб заграли тут і шотландські лірники, і португальські, і там французькі чи німецькі. Ще. Тому, звичайно, це буде розвиватись. Так і змінюється і регіон України, і виконавці. Їх багато, достатня кількість є, і молодих людей, що мене тішить. Кожного фестивалю у нас є декілька, ну не декілька, а цього фестивалю добра половина – це молоді люди, це не сивочолі, які традицію бережуть. Це люди, які доєднуються, молодь, яка цікавиться цим. Вони сьогодні будуть, і це надзвичайно приємно. Олександр Тріус подорожує по всій Україні, аби в кожному куточку почули його ліру та старосвітську бандуру. Саме цими інструментами чоловік займається уже біля 8 років. Каже, грає на багатьох музичних інструментах, проте ліра та бандура укорінилися в серце найбільше. Інші інструменти я покинув свої авторські пісні, відсурався від них. Подумав, що таких писак, як я, дуже багато на сьогодні, а таких, що зберігають оті забуті пісні, відроджують їх, дають їм нове життя, таких мало. Тому я пішов саме по цьому шляху. Чоловік розповідає, хоч і немає можливості бачити, проте відчуває, як люди пропускають через серце кожне виконання. Коли я співаю, воно якесь, я не можу його пояснити, про що я співаю. Я його бачу тільки десь високо над собою, оці епізоди, які я співаю. І тому вдається, мабуть, мені донести саме до серця людям, тому що багато де я співаю пісні, іноді я плачу, коли співаю.
і слухачі навколо мене плачуть. У програмі фестивалю відбувся святковий концерт у Свято-Покровському кафедральному соборі, заключний концерт на Майдані Незалежності, майстер-класи, презентації компакт-диски лірників і кобзарів, колекції лір, танці під ліру та безпосередньо лірникування та кобзарювання. Організатори проєкту «Етнорівне» в свою чергу обіцяють, що наступного року тільки розвиватимуть кордони фестивалю. Лідія Снарська, Вадим Мороз у ритмі подій. Поетичне різнобарв'я української мови проілюстроване яскравими малюнками. У такому поєднанні з'явилася на світ книга рівненського поета, члена Національної спілки журналістів України Олександра Берестяного під назвою «Схвильований світ». Це перше видання автора, розраховане на дитячу аудиторію. Оригінальним є те, розповідає поет, що у кожному з віршів усі слова починаються на одну і ту ж літеру, а наприкінці останніх рядків використовуються сучасні, запозичені з англійської мови, терміни. Павичі плете і спір'я паска, пава пекла пахучу паску, під свинок пнувся у петрушку, папуга підбивав подушку, песик побіг по капці дідусеві, подумавши про печиво, про себе. Півник пісні переспівав на плоті, поважний, наче поворотці. Пусте подвір'я, пліт і парапет, подарували півнику планшет. На презентації книги Олександр Берестяний розповів, писати дитячу збірку надихнула його онука Вікторія. Більше того, дівчинка стала редактором видання. Вона оцінювала та перевіряла роботи свого дідуся перед виходом «Схвильованого світу» до друку. Кожен вірш переписувався по декілька разів. Деякі вірші написалися відразу, а над деякими працював на протязі тижня, двох-трьох. А загалом 2 роки минуло для того, щоб відшліфувати, довести до певної кондиції вже ці вірші. Більшість віршів написано у жартівливій та доступній для діток формі, а вдало підібрані зображення Юлії Горшеніної ще більше стимулюють перегортати сторінки «Схвильованого світу». Презентація книги в Рівненській обласній бібліотеці для молоді зацікавила не лише школярів, але й студентів-філологів. Ми прийшли зі студентами першого та другого курсів історико-філологічного факультету, які вивчають дитячу літературу, українську літературу, і от саме їм треба знайомитися із новинками літератури. Книга сприяє кращому орієнтуванню в мовному просторі дітей та батьків, а вірші на несподівані теми зацікавлять читачів пізнати цей неймовірний світ, впевнений Олександр Берестяний. Микола Брежицький, Михайло Кушнарчук у ритмі подій. Українцям високі ціни на пальне, дорогий одяг та продукти, низька заробітна плата. Разом із тим ми можемо собі дозволити 2 автівки, щорічний відпочинок за кордоном та останні новинки техніки. То які ж ми? Бідні чи багаті? У Міжнародний день боротьби із бідністю ми вирішили запитати у рівнян, чи вважають вони українців і себе в тому числі людьми низького достатку. Я думаю, так. Да. Тому що ми їздимо на заробітки в інші країни, а в Україну ніхто не їде. Я рахую, що це бідність. Ну, будемо казати, дуже така велика межа між бідними і багатими. А в загальному можна сказати, щоб надзвичайно бідна, я не сказав би. У нас слабка економіка, і це знають навіть пересічні громадяни. Тут не треба бути економістом чи якимось великим спеціалістом. Ну, дивлячись, як бідними, якщо культурно, то ми точно не бідні. Та й так не бідні. Ми багаті духовно, це головне. А якщо порівняння, наприклад, з якимись європейськими країнами? А, ну, порівняння з європейськими країнами, ну, чуть-чуть середньостатистичні такі. Ну, не бідні там прям якісь бомжі. Тобто ви задоволені рівнем життя, який зараз є в Україні? Ні, ну можна краще, ну і це нормально. Але завжди можна краще, ну тобто скільки людині не дай, вона все одно хоче краще. Так що на даний момент, ну, нормально все. Але можна краще. Да, але можна краще. Ну є і бідні, і гарно багаті. Ну хочеться вірити, що на середньостатистичному рівні. Ну я бачу, на яких, ну от подивіться, стоїть Audi, гарно таксує, правда? Ну, у нас бідні люди мають Audi, гарну Audi. Ви також ще подивитеся, зараз побачите, які будуть їхати інші автомобілі. Бідні люди собі такого не дозволять. Схильна до того, що все-таки на середньому рівні. Дуже багато процентів бідних є. Секенди. Ви бачили, як утром в понеділок всі секенд біжать перший день?
От хочуть купити щось, дивіться. Ви знаєте, зараз і духовно вже українці стали більш бідніші. Ну це все залежить від матеріальної основи. Рівень життя низький, всі прагнуть заробити більше грошей, прагнуть до чогось кращого, тому що їздили за кордон і скрізь бачать краще життя. Прагнуть, але не завжди це вдається, особливо тим, хто працює на державних роботах. Той, хто працює по контрактах і їздять десь, мають рівень хорошої заробітку. А всі остальні державники, вони мають малі зарплати. Да, вважаю бідними. А бідні чому? Доходи маленькі. Доходи з маленькі зарплати, великі ціни. Бензин росте, солярка росте, все росте. Відповідно, ростуть ціни на продукти, вкладено в доставку. Так от. Це самі по собі бідні чи порівняння з кимось ви так говорите? Ви за українців чи так, за мене? Так, за українців. І так бідні, порівняно з іншими бідні. Звичайно. І будь-яку країну взяти, яка поруч знаходиться. Будь крім Молдови, тому що в мене є товариш молдаван, він проживає в Рівному. Він каже, що там ще гірше. Тобто, куди вже гірше? Хтось у своїх незначних фінансових спроможностях може вбачати чи не найбільше нещастя. Проте Оскар Дуальд писав, що у державі є тільки один клас, який думає про гроші більше, ніж багаті. І це бідняки. Бідні просто не можуть думати ні про що інше. Ось найбільше нещастя бідності. Вадим Мороз, Михайло Кушнирчук. У ритмі подій. І відтепер діти, батьків яких позбавили батьківського піклування, мають шанс не потрапити до інтернатних закладів. Поки їх батьки проходитимуть лікування, реабілітацію чи ж покращуватимуть умови проживання, маленькі українці тим часом перебуватимуть у патронатних сім'ях, які попередньо пройшли відповідне навчання та мають належні умови для тимчасового догляду за дитиною. А держава у свою чергу надаватиме їм грошову допомогу близько 10 тисяч гривень на одну дитину. Я звертаюся до всіх людей, до всіх наших жителів Рівненщини. Якщо у вас є житло, якщо ви готові допомагати дітям, якщо ви маєте таке бажання, якщо вас, там, наприклад, ви маєте медичну освіту, педагогічну освіту, ви маєте досвід виховання дітей, будь ласка, звертайтеся до наших центрів соціальних, до центрів служб у справі сім'ї, дітей та молоді. Тут є професіонали, які вам допоможуть, додатково проконсультують. Час перебування у такій сім'ї спеціальні органи визначають індивідуально до потреб кожної дитини, але не довше, ніж на 3 місяці. Коли ж цей термін спливає, спеціальна комісія вирішує, чи передавати дитину у наступну патронатну сім'ю, чи ж повертати батькам. Крім того, зазначають спеціалісти, за весь час перебування у такій сім'ї дитина може спілкуватися із біологічними батьками. Із січня 2016 року патронат легалізований в Україні, офіційно визнаний з внесенням змін до Сімейного кодексу 252-256 стаття Сімейного кодексу, власне, розкриває ідею надання цієї послуги як можливість влаштувати будь-яку дитину, яка страждає, і в цей час, не використовуючи інституційну систему, уникаючи розміщення до інтернатного закладу, до центру реабілітації, до притулку, до тривалого перебування в медичному закладі. За оцінкою служби у справах дітей Рівненської обласної державної адміністрації, щороку в середньому 220 дітей набувають статусу діти-сироти або ж дитини, позбавленої батьківського піклування. Так, у 2017 році статусу набули 226 дітей. Це в першу чергу створення послуг для попередження втрати дитиної сім'ї і створення послуг для підтримки сім'ї, а також для заміни альтернативи сімейному середовищу і, як наслідок, це реформування інституцій, попередження влаштування дітей в заклади інституційного догляду. В
Україні патронатні сім'ї існують уже у Києві, Харкові, Черкасах та Кіровограді. На Рівненщині, ж кажуть спеціалісти, уже 17 сімей погодилися стати патронатними вихователями. Втім, жодна сім'я не відповідала критеріям відбору. Адже, щоб стати патронатними вихователями, необхідно перебувати у шлюбі, мати хороші умови проживання, мати документ, що підтверджує право власності на житло, не мати боргів, судимості та серйозних психічних чи ж фізичних захворювань. Ольга Мосійчук, Вадим Мороз. У ритмі подій. Прийти та безкоштовно обстежитися у лікаря-мамолога рівняни мали можливість у Всесвітній день боротьби з раком молочної залози. Коли саме в цей день в усьому світі влаштовують різноманітні акції, аби про цю хворобу дізналися усі. Оскільки з кожним роком на неї хворіє все більше людей, наголошують фахівці. Рак молочної залози – дуже підступне, грізне захворювання. І якщо говорити, то останні десятиліття серед третини всіх ракових захворювань рак молочної залози зустрічається частіше вже. Якщо взяти Африку, країни, Азію, там жінки хворіють менше раком молочної залози. Західна Європа і ми, поширеність і захворюваність дуже велика. Основними ж причинами виникнення раку молочної залози є спадковість, ожиріння та незбалансоване харчування. Втім, регулярне відвідування спеціалістів та самообстеження вдома, кажуть лікарі, допомагають подолати цю недугу ще на початкових стадіях, адже від неї не застрахований жоден, навіть чоловіки. По онкологічному ураженню молочних залоз дана проблема, на превеликий жаль, являється однією з найбільш високих показників серед жінок, але на приблизно по співвідношенню як до 100 виявлених онкологічних процесів молочної залози, один онкологічний процес припадає на чоловічу стать. То приблизно десь 1% чоловіків також страждають на дану недугу. Рівнянка Наталія про акцію дізналася із соціальних мереж. Каже, лікаря-мамолога не відвідувала уже 2 роки, тому і прийшла сюди не вагаючись. Хотілося б, щоб була така практика, як за кордоном, щоб жінки регулярно ходили, перевірялися, щоб потім просто не кусати себе за лікті і не робити просто проблеми не тільки для себе, а для своєї сім'ї. Насправді це не є так важко прийти і зробити це регулярно, перевірити груди. І особливо можна перевіряти це самому, тобто використовувати ці всі техніки і стояти перед люстерком і робити, щоб потім не було просто ніяких проблем з цим здоров'ям. Та все ж більшість рівнян до лікарів звертаються уже коли щось починає турбувати. Саме з цього приводу до спеціаліста прийшла і 72-річна рівнянка Наталія. Розповідає, прийти на огляд потрібно було ще раніше. Втім, коли дізналася про безкоштовну акцію, примчала сюди якнайшвидше. Я трошки була вдарилася, в мене посиніла була грудка. Я прийшла, лікар каже, через 2 місяці. От сьогодні якраз 2 місяці, але все ж коштує 500 гривень обстеження. Я прийшла, думала, запишуся, в мене такі гроші не було. Я повернулася, і тут сьогодні кажуть безкоштовно. Я не повірила. Я бігом оділася і біжу. І хочу всім сказати, хто чув, хто не чув, приходьте, жінки, треба обстежити. Отож, кожна жінка віком від 45 років має хоча б раз на рік проходити обстеження у лікаря-мамолога, оскільки саме з цього віку виникає найбільший ризик захворіти на рак молочної залози. Причиною цього, кажуть лікарі, є завершення менструації та гормональний дисбаланс у жінок. Ольга Мосійчук, Вадим Мороз. У ритмі подій. І надзвичайно символічно, що свою присягу, свою клятву ліцеїста ви будете складати саме сьогодні. Це говорить про те, що ви зробили свій вибір. Зробили свій вибір бути чоловіками в погонах, бути захисниками України. Будьте гідними цього високого звання.
Посвідку на тимчасове проживання в Україні нового зразка отримав громадянин Лівії Емат Елфорджані. Чоловік став одним із перших, хто отримав відповідний документ в управлінні Державної міграційної служби в Рівненській області. Я навчаюся на архітектора в НУВГП в Україні з 2006 року. Спочатку навчався у Києві, а у Рівному поступив на магістратуру. Я одружений, в мене є дружина, вона також навчається на архітектурі зі мною. У Лівії в мене є компанія, яка займається дизайном. Особливої різниці між лівійцями та українцями немає. Люди скрізь однакові, але в Україні дуже мало людей знають англійську та вільно нею спілкуються. Студенти, які приїжджають в Україну на навчання, обов'язково мають отримати посвідку на тимчасове проживання, яка дозволяє їм бути зареєстрованими на території нашої держави, зазначають у міграційній службі. Якщо раніше іноземці отримували паперову посвідку-книжечку, то відтепер документи видають у формі пластикової картки, що містить безконтактний електронний носій. Ми здійснюємо прийом іноземців на оформлення посвідки на тимчасове проживання за різними підставами. Але тепер з 10 вересня ми маємо таку можливість все ж почати прийом іноземців на отримання, на оформлення посвідки на тимчасове проживання на уже з безконтактним електронним носієм. Періоди не змінились видачі посвідок, так само дивлячись в залежності від того, на якій підставі видається посвідка, вона видається на такий термін. Тому що якщо це по шлюбу, то відповідно іноземці отримують її на рік, по навчанню – на період навчання, по працевлаштуванню – відповідно на період дії дозволу на працевлаштування. Управління Державної міграційної служби в Рівненській області вже отримало два нових зразка посвідки. Окрім студента з Лівії, документ отримала громадянка В'єтнаму, яка вийшла заміж за українця. Додамо, що з 1 листопада іноземні громадяни зможуть також подати документи на біометричну посвідку на постійне проживання в Україні. Микола Брежицький, Михайло Кушнерчук, у ритмі подій. Допомогти рівненським пенсіонерам вирішити фінансові проблеми взявся лідер радикальної партії Олег Ляшко. Народний депутат України завітав до Рівного, аби вислухати та допомогти літньому подружжю Батуріних. Тому що ваша історія – це історія мільйонів людей. Мільйонів людей, які отримують копійчані пенсії, копійчані зарплати. І залежать тільки від субсидій. І для того, щоб отримати ту субсидію, треба принижуватися, треба просити, треба доводити, що ти не інвалід. Сергій Батурін у свої 55 років – інвалід першої групи. Чоловік пересувається на візку і має лише до 2000 гривень пенсії. Більша частина коштів родини йде лише на ліки. Пенсіонерам ледве вдалося отримати бажану субсидію. Там кажуть, ну, у вас такі обставини, що ми вас на комісію пошлемо. Прийде до вас, чи маєте право на отримання субсидії? Так, прийде до вас інспектор перевіряти ваш стан. Да, чи є у вас нові труси, носки, чи купили ви новий телевізор? Ну, да? Приходить цей інспектор, 8:20. Я ще не встиг сісти на коляску, ну, дружина пішла по справам. Навіть не встиг я сісти, якого вже нема, пішов. Дзвоню, він збиває телефон. Потім дзвоню, другий раз взяв, каже, я вже далеко, вже ждіть, другий раз я приїду. Потім він пішов в відпуск, потім була інспекторська якась міністерська перевірка. Потім я дзвоню, коли ж, кажу, ви прийдете, вже літо кінчається. Я кажу, а субсидії в мене немає. Ну. Він каже, не дзвоніть мені і все. Народний депутат України Олег Ляшко впевнений, в країні, яка розвивається, не повинно бути таких проблем. Субсидію потрібно давати всім, хто її потребує. На сім'ю 2000 гривень. Так. І потім ще влаштовують оці козні всі для того, щоб спеціально не нараховувати субсидію. Добре, що ви добивалися цього, дзвонили, а інша б людина опустила руки. І заплакали, плюнули і нічого не зробили. І потім ви отримали космічні рахунки, як он ваш сусід розказує, в місяць получають рахунок 3000 гривень на комуналку. Там у нас багато таких людей, що не можуть оплатити. Це жах. Чого ми добиваємося? Немає субсидій. Чого ми добиваємося? Чому нема субсидій? Тому що вони спеціально прийняли таке рішення, рахують, що там нове купили. Ото поставили в нову чашку до стіла, ага, вже не маєш права на отримання субсидій. Перерахунок пенсій, повернення пільг, збільшення фінансування програми безкоштовних ліків і відновлення державного контролю за цінами – це одні з основних вимог лідера радикальної партії до уряду. Адже, за словами Олега Ляшка, українські пенсіонери повинні мати гідні умови для життя. Лідія Снальська, Михайло Кушнерчук. У ритмі подій.